партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 1 вересня – День знань і початок навчального року в Україні та деяких інших країнах СНГ. Традиційно в цей день у школах проводять урочисті лінійки і дарують квіти вчителям. А чи дозволить тернопільська погода у цей день здобувати знання – слухаємо тернополян. Доброго дня! Пропоную вашій увазі прогноз погоди на 1 вересня. На Тернопільщині буде мінлива хмарність, проте майже без опадів. Температура повітря вночі 9-14 градусів тепла, короткочасні дощі, а вдень 18-23 градуси тепла. 1 вересня на Тернополі мінлива хмарність, вночі без опадів, а вдень короткочасні дощі. Поричистий вітер. Вночі температура повітря 10-12 градусів тепла, а вдень 20-22 градуси тепла. 1 вересня 1875 року народився американський письменник-фантаст Едгар Берроуз, автор романів про Тарзана. У них герой-надлюдина Тарзан опускається під землю, відшукує загублені цивілізації, зустрічається з динозаврами і робить незліченні подвиги. Я ж бажаю вам гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.